відіскоп. Я б не звертав увагу на те, як він влаштовував колективних членів ФФУ і перестав влаштовувати, бо залізти до них голову дуже важко, і таке враження, що вони трошки іншими керуються факторами, коли голосують. Але ну, в реальності Коньков не влаштовував спільноту, загальноукраїнський футбол тим, що ну, не зрозуміло, що він, власне, зробив за ці роки, що знаходився при владі. І зрозуміло, чого він не зробив із того, що заявляв, із того, чого від нього вимагали. Через це ну, питань до нього маса, а відповідей на них немає, ми їх не почули за весь цей час. І зрозуміло, що там, спільнота хотіла побачити, якщо вже не чує їх від Конькова, то побачити якусь іншу людину, яка принаймні усвідомлює і артикулює, що ці проблеми існують, що їх треба, оця проблема, давайте ми і так спробуємо зробити те, це, п'яте, десяте. Хтось інший, хто принаймні ці проблеми підніматиме і з ким можна буде розмовляти, а що ви зробили, а ми зробили оце. Добре, а от це вийшло, цього не вийшло, тобто якісь просування відкрите. Зрештою, ми бачили тільки просування чиновників у медіапросторі. Перевибори можуть вирішити цю проблему і мали б вирішити цю проблему, але вони, судячи з того, як розвиваються події, не вирішать. Тому що вже зараз видно, що все буде вирішуватися не 6-го, ну, як, в принципі, логічно очікувати, а в кулуарах перед цим. І вже зараз починається така як артпідготовка, вже зараз конкретні люди, і вже зараз починає просувати свою кандидатуру Андрій Павелко, і вже зараз видно, хто фаворит цієї гонки, і видно з того, як ця гонка відбувається, що принципово ситуація не зміниться. Змінять одні люди, інші змінять обличчя. Це не буде перезавантаження, як обіцяють чиновники, на жаль. Відіскоп. Спортивне відео.